Зима. На деревах паморось заграла, у снігу білесеньким земля заіскрилась дивно, засіяла, стала казкою холодною здаля. Все в полоні холоду і криги, заворожене в казковім сні, ще далеко дуже до відлиги, не пройти стежинами весні. А деревам сняться білі квіти, і дощі, що напувають все, що ж зима. Нема де правди, діти, що нам холод щастя не несе. Хочеться всім сонечка ясного, і тепла, і цвіту, і краси. Хочеться нам дощу поясного, і дзвінкої чистої роси. Та зима ніяк не відпускає, бо вона своє не відбула. Хоч між хмарами і сонце виглядає, та й ще далеко до тепла.